Сьогодні ми будемо говорити про in-memory stream processing з використанням Hazelcast Jet, продукт, який розробляється компанією Hazelcast. Коротка адженда. Спершу ми поговоримо взагалі, що ж таке stream processing, про який тип даних йде мова. Потім ми перейдемо безпосередньо до Hazelcast Jet, продукту, який використовується для стрім-процесінгу. Розберемось з ключовими концепціями, які використовуються в Hazelcast Jet. Буде в нас одна демка, яка якраз допоможе нам побачити, як він працює. І після того ми подивимося, як працює Infinite Stream Processing з використанням Jet. У нас буде друга демка більш цікава. І окремо зупинимось на двох таких важливих темах, як Fault Tolerance та Jet Performance. Коротко про себе. Маю вже більше 7 років досвіду в індустрії. До цього працював на різних позиціях від Java-інженера до тімліда в українських аутсорсингових компаніях. Останнє місце роботи моє – це була компанія Lohika. Зараз я працюю solution-архітектом в компанії Hazelcast, в якій я допомагаю вирішувати проблеми наших користувачів, а також займаюся комунікацією ком'юніті, що, власне, включає виступи на різних мітапах та конференціях. Отже, чому взагалі стрім процесінг? Чому ми в 2018 році на Morning at Lohika маємо говорити про стрім процесінг? Відповідь полягає в тому, що streaming data, тобто дані, які представляють собою неперервний потік, вони повсюди, вони нас оточують. Тут ми говоримо про такі речі, як пейменти, які генеруються весь час, правильно? Social media, твіти, Facebook activities, клік-стріми, тобто коли ми на якомусь сайті, наш, як правило, активіті користувачів аналізується для того, щоб, наприклад, їм показати якийсь більш підходящий продукт або рекламу. Це робиться за допомогою клік-стрімів, які теж неперервно генеруються. Gaming activities, тобто в мультиплеєр-іграх, також агрегуються, збираються дані про активність користувачів для того, щоб, наприклад, знову ж таки якусь комерційні пропозиції робити або якось впливати на геймплей. IoT data. Досить класичний приклад streaming data, дані з різних сенсорів, мікрохвильовки з Wi-Fi і таке інше. Ну і знову ж таки, самий простий приклад – це логи і метрики, коли ми хочемо моніторити наші системи і швидко реагувати на падіння серверів, наприклад. Що такого особливого про цей тип даних? В першу чергу, це, знову ж таки, неперервні потоки. Це infinite data sets, тобто в нас немає початку і кінця, і ми не можемо просто взяти і порахувати суму якусь по даних або average. У нас немає такої можливості. Інша характеристика – це те, що розмір якби івента або рекорда, який ми обробляємо, він відносно малий. Тобто тут ми не говоримо про якісь великі об'єкти файлові, тобто тут, як правило, там розмірність декілька кілобайт або менше. Інша особливість – це те, що streaming data, вона надає нам near real-time insights. Це означає, що надає знання про те, що відбувається з наближенням до реального часу. Тобто ми фактично маємо змогу обробляти дані з температурних сенсорів, і ці показники нам важливі саме тут і зараз їх обробити, а не через годину. Раз. Або, наприклад, коли ми хочемо fraud detection шахрайських фінансових транзакцій робити. Знову ж таки, якщо ми вже завтра це нікого цікавити не буде, коли стане відомо, що якусь картку зламали. Так? Variance in throughput і variance in disorder. Що тут мається на увазі? Тобто частота, з якою ці дані поступають, вона може дуже сильно варіюватися. І це вносить свої вимоги, коли ми хочемо робити обробку цих даних, тому що треба скейлитись швидко вверх-вниз. І крім того, дуже важливий момент – це variance in disorder. Що це означає? Коли ми обробляємо неперервні потоки даних, як правило, у нас немає ніяких гарантій про порядок даних. Це означає, що до нас там інформація про те, що
замовлення відмінено може прийти швидше, ніж інформація про саме замовлення. Через те, що десь на шляху цей порядок може змінитися. І це вносить свої серйозні челенджі до обробки даних. Давайте розберемось трошки, що взагалі таке стрім-процесінг, так, щоб взагалі розберемось суттю цього поняття. Тут я вибрав три таких якби пояснення з різних джерел. Перше пояснення говорить про те, що це a type of data processing that is designed with infinite data sets in mind. Це означає, що сама обробка даних, вона відбувається таким чином, що береться до уваги те, що немає якби початку, кінця даних, і тому треба особливим чином обробляти ці дані. Наступне пояснення говорить про те, що processing data in motion. Тобто, computing on data directly as it is produced or received. Як я вже говорив, знову ж таки, повернемось до fraud detection, нам треба якомога швидше робити його аналіз fraud detection фінансових транзакцій, коли, наприклад, таке робиться. Як тільки ці дані поступають, нам треба швидко це зробити з мінімальною затримкою. Тобто ми обробляємо дані in motion, або, якщо хочете, on the fly. Ще одне визначення technique to process the data on the fly prior to its storage. Що це означає? Це мова йде про те, що, як правило, stream processing не є якоюсь фінальною стадією обробки нашої. Тобто це якась така стадія обробки, яка часто на самому початку робиться, а вже постійне збереження даних, persistent storage, він десь буде потім. Тобто мова йде про те, що це якась стадія обробки перед якимось фінальним збереженням даних. Яка є альтернатива до стрім-процесінгу? Це класичний бач-процесінг. Як ми часто обробляли в неперервні якісь потоки. Наприклад, логи. Так? Ми їх скидували там, це такий узагальнений випадок, да, навожу. Ми їх скидували на диск, раз 10 хвилин запускалася якась джоба, така, де я закінчила обробку? Там. Ага, давай я подивлюсь, які там в мене нові дані. Так, порахую щось, знову засипаю там на 10 хвилин, може на годину, може на добу. Так. Ось. Якщо ми хочемо порівняти ці два типи процесінгу, то дві ключових відмінності полягають в data scope і data size. Тому що в випадку batch процесінгу або більшість даних, або весь датасет доступний, і ми можемо робити досить глибокий аналіз. І знову ж таки, в випадку бач-процесінгу ми можемо собі дозволити обробляти якісь великі файлові об'єкти, наприклад, якщо які зберігаються на HDFS, Hadoop File System або на S3. І крім того, це також, як я вже сказав, є відмінність в тому, як ми обробляємо дані, тому що в стрім-процесінгу це, як правило, якісь квері по певній порції даних, мікробачу, або взагалі на одному рекорді обробка. А в випадку стрім-процесінгу, знову ж таки, розмір одного рекорду, як я згадував, він відносно невеликий. Респонсивність, тобто швидкість видачі результату. Зрозуміло, що при бач-процесінгу класичні приклади, там якась обробка файлів з S3 або Hadoop, це може бути декілька годин, доба. Тобто швидкість видачі результату відносно велика, відносно повільна. При стрім-процесінгу, якщо ми візьмемо приклади там обробки IoT даних, візьмемо приклади обробки клік-стрімів або там якихось рекомендацій щодо реклами, нам треба як можна швидше цю обробку зробити. Відповідно, тут є досить сильні вимоги по latency. Це, як правило, секунда або навіть мілісекунди по видачі результату, по даних, які поступають вже зараз. І аналітики, знову ж таки, Складний аналіз можна робити в бач-процесінгу, стрім-процесінгу. Інструментарій досить відносно обмежений порівняно з бач-процесінгом. Тобто це якісь агрегації, різні там averages, суми, таке інше. Різні approximation алгоритми, це ми говоримо про типу hyperlock-lock, хто може чув алгоритм для того, щоб рахувати унікальність
потоці даних, або там K-means, який там дозволяє кластеризацію робити. Тобто є певні от набір approximation алгоритмів, які якраз в стрімінгу часто використовуються. Але у нас цей набір інструментарію значно менше, ніж batch processing. Якщо говорити архітектурно про стрім процесінг, часто такі системи складаються з двох рівнів. Це рівень storage і рівень процесінг. На рівні storage мова, як правило, йде про продукти, які являють собою так звані, я це називаю, в принципі, багато де це зустрічав, data queues. Тобто це Kafka, це Apache Pulsar, який недавно Yahoo заопенсорсив, Amazon Kinesis, якщо ви в клауді. Ось, які, власне, дозволяють зберігати ці потоки даних неперервні в певний буфер, якщо хочете. Але, знову ж таки, це може бути і навіть меседж-брокер типу RabbitMQ. І поверх цього знаходиться процесінг леєр, який вже являє собою різні рішення для власної обробки цих потоків даних. Тобто тут ми можемо говорити про такі речі, як Apache Flink, Hazelcast Jet, про які ми сьогодні більш детально поговоримо, Kafka Streams, Amazon Kinesis Analytics, якщо ви в клауді, і таке інше. Як правило, ці два леєри, вони якби тісно між собою взаємодіють, тобто процесінг леєр, він як читає дані сторіджа, так само і записує ці дані в сторідж, тобто така йде двостороння взаємодія. І звісно, що в нас є два леєри. Ці якби два леєри представляють собою ці всі продукти, які, про які ми згадували, це складні розподілені системи. Так? І це все не приходить, якби ці всі рішення вони не даються дешево. Тобто, коли ви хочете розгорнути Kafka, то вам треба як мінімум підняти Zookeeper якийсь для того, щоб вона робила Discovery. Так? Або там треба якийсь ресурс менеджмент підняти, типу Mesos або Yarn. Ось, відповідно, серед тих челенджів, які до нас, з якими ми маємо справу стрім процесінгу, це в першу чергу distributed system coordination. Все, що сюди входить, це leader election, це вирішення конфліктів, коли ми робимо, коли в нас, наприклад, якісь падіння в кластері відбувається. Тобто досить широкий набір проблематики. Інший важливий челендж – це notion of time. Як я вже згадував, в стрім-процесінгу, коли в нас обробка неперервного потоку даних, в нас є різні поняття часу. Є час, який в івенті, який нам прийшов, це час, який стався на мобільному девайсі або в іншому дата-центрі. Є час, коли він до нас прийшов. Так? І якщо до нас приходить івент з іншого дата-центра, з якогось сервера, з якогось кластера, скажімо так, то на цих машинах час може бути просто банально розсинхронізований. Тобто на одному сервері синхронізація провалилася, вона там повільніший час показує, ніж на іншому. Івенти сталися в один момент часу, а прийшли з різними таймстемпами. Так? І як взагалі з цим бути? Memory management. Тобто стрім-процесінг системи вони здійснюють досить динамічну обробку даних. Тобто те, про що ми говорили, data processing in motion. Це означає, що генерується дуже багато тимчасового стейту, різних проміжних результатів. І ці проміжні результати, цей стейт, його недостатньо просто зберегти на диск. Тому що це буде впливати сильно на responsiveness, на швидкість видачі результату. Тому, як правило, використовуються рішення, які або зберігають все в оперативній пам'яті. На щастя, в наш час, оперативна пам'ять, звичайно, вона якби має обмеження, але в наш час компанії собі можуть дозволити вже підняти сервери там, на 256 гігабайт оперативки, жодних проблем з цим немає. Або якісь гібридні рішення, коли у нас щось, що влізає в оперативну пам'ять, скидується, а що не влізає, флашується на диск. Але тоді це вже складніше працює, бо щось може бути якийсь хід на диск, якогось виклику, і вже буде latency через це більше. Ну і fault tolerance. Коли в нас, знову ж таки, цей неперервний потік даних, дані весь час зараз генеруються. Ну, уявіть собі, що зараз я говорю, і в нас генерується там потік 10 тисяч реквестів в секунду, тобто поки я це все проговорив, в нас вже там якась неймовірна кількість даних згенерувалася. І в нас, наприклад, сервер падає,
І що? І все, цих даних вже немає. Тобто так. І тому досить серйозні виклики по fault tolerance. Так, треба мати можливість, якщо є падіння якихось машин в кластері, продовжити обробку з якогось місця. Власне, саме тому, що якби ця тема досить актуальна, є дуже багато челенджів, які вирішувати доводиться. Компанія Hazelcast десь приблизно 2 роки тому почала розробку продукту Hazelcast Jet. Hazelcast Jet – це in-memory stream processing та fast batch processing engine. Що він собою являє? Фактично, це, знову ж таки, processing engine, який дозволяє вичитувати дані з певних джерел, sources. Ці джерела можуть бути як якісь неперервні джерела даних, Kafka, TCP/IP socket, або можуть бути якісь статичні набори даних. Тобто це може бути HDFS або Hazelcast In-Memory Data Grid. До речі, от, хто з вас не чув раніше про Hazelcast або Hazelcast In-Memory Data Grid? Я просто би швиденько розказав. Hazelcast In-Memory Data Grid являє собою такий open-source проект, який реалізує розподілений кеш та розподілені обчислення по даних в цьому кеші. Всі дані зберігаються в пам'яті оперативній. Відповідно, це використовується для low latency обробки даних, для кешування. Насправді юзкейсів дуже багато, але просто щоб спростити визначення, бо є визначення досить там такі обширні, але щоб спростити визначення, думайте про це як розподілений кеш, який зберігає дані в оперативній пам'яті і дозволяє розподілені обчислення по них. Досить круто звучить. Ось. І, власне, Hazelcast Jet вміє з цього in-memory data grid також консюмати дані і обробляти. Тобто, ми з джерел даних дані отримуємо, робимо певну обробку, це може бути там певні обчислення, трансформації, агрегації даних, можемо ці дані джойнити між собою. І результати пишуться знову ж таки в різні джерела, це syncs називається в термінології джета. Ці джерела можуть представляти собою знову ж таки якісь потокові джерела, типу Kafka, знову ж таки, TCP/IP socket, або якісь статичні. Тобто, ми, якщо ми робимо fast batch processing, пізніше побачимо, як це працює, то дані просто будуть записані в in-memory data grid або в якусь базу даних. Немає ніяких проблем. Знову ж таки, продукт під ліцензію Apache 2.0, повністю відкритий, можете без проблем ставати контриб'ютором, робити якийсь свій внесок в open source community, форкати цей продукт, розбиратися, як це працює. Це повністю відкритий продукт з відкритими API-ами. Use cases. Знову ж таки, це low latency stream processing, про який я вже тільки що згадував, fast batch processing та ETL. Це цікавий use case, тому що зараз от stream processing системи, вони так досить популярними стають. І фактично деякий набір задач, батч задач, тобто те, що раніше вирішувалось MapReduce з використанням Hadoop, воно може вирішуватися стрім-процесингом, тому що будь-який датасет, можна його розглядати як потік даних, але кінцевий. Тобто ми його просто застрімаємо і видамо якийсь результат. І в деяких випадках це працює значно швидше, ніж MapReduce з використанням Hadoop. Distributed Java Util Stream. Hazelcast Jet з коробки має імплементацію Java 8 стрімів розподілених. Тобто можна взяти розподілену структуру даних in-memory data grid. Тобто in-memory data grid дає, наприклад, Java map, який розподілений в кластері. І по цьому розподіленому мепу зробити обробку стрімом. Ми побачимо, як це працює. CQRS та event sourcing. Теж дуже популярна тема зараз. Згрубше, CQRS, хто з цим не стикався, це коли ми всі операції, які здійснюються, сприймаємо як потік івентів, change stream, якщо хочете, і ми цей потік івентів реплікуємо в різні сторожі,
І в залежності від того, які нам треба операції над цим робити. Наприклад, у нас може бути потік івентів. Це LinkedIn був один з перших, хто це почав використовувати. У них якраз така концепція, от і вони кавку зробили, власне. То в них все сприймалося як така якби шина даних, по якій всі операції йшли. І з цього потоку даних вже вони реплікувалися в Hadoop кластер, в Key Value Storage, ще кудись, в якийсь, може, там, реляційний сторіч. І з тим, що кожен сторіч використовувався під свій якийсь, під свою задачу. Тобто якраз Hazelcast може там цим бути леєром, який цей event stream обробляє і вже там далі його розділяє там. Data processing microservice architectures. Знову ж таки, як Андрій згадував на своїй доповіді, всі зараз там використовують мікросервіси. Це як це мікросервіси. Ось. І коли ми говоримо про стрім-процесінг, то от ця концепція, що це означає? Data processing microservice architecture. Це означає, що раніше у нас був величезний кластер, в який ми скидували процесінг-джоби, поки що називаємо це так, по різних самих доменах. Якась процесінг-джоба, яка пейменти обробляє, процесінг-джоба, яка обробляє сесії користувачів. А зараз з використанням цих Data Processing Microservice Architectures замість цього великого кластеру є невеликі кластери, мікросервіси, можна сказати, які обробляють процесінг джоби тільки відповідно до свого домену. Ось і все, власне, якщо спрощено. Архітектурно Hazelcast складається з декількох леєрів. На самому низькому леєрі знизу ви можете бачити Hazelcast In-Memory Data Grid. Справа в тому, що Hazelcast Jet фактично він працює поверх In-Memory Data Grid. Чому так? Тому що In-Memory Data Grid він вже досить багато років існує і досить сильно вже обкатаний в різних продакшенах. І він вміє робити такі речі, як кластер менеджмент, як кластер discovery, networking. Це все дуже надійно працює. Тому, відповідно, Hazelcast Jet якби це все використовує. І крім того, Hazelcast Jet використовує розподілені структури даних in-memory data grid для того, щоб, власне, робити цей state management, про який я говорив. Тобто ці проміжні результати, це все воно зберігається в розподілених структурах даних в оперативній пам'яті, що дозволяє досягнути досить швидкої видачі результату, мінімальної latency. Поверх in-memory data grid йде сам, власне, Jet, який являє собою Job Execution Engine, який для цього Job Execution Engine також має fault tolerance з коробки і різні рівні API-ів. Тобто є декілька різних рівнів API, про які ми говоримо, поговоримо пізніше. Ось, крім того, ще є також, як ви бачите, тут різні конектори. Тобто це фактично от конектори, які дозволяють читати з sources і писати в syncs. Ось, тобто, от, власне, Jet поверх Hazelcast In-Memory Data Grid якраз реалізує цю всю In-Memory Stream Processing. Ну і Hazelcast Jet може використовуватися як embedded бібліотека, може використовуватися як клієнт-сервер топологія. Для цього є якби Java-клієнти. І, в принципі, є плани подальшому розвитку клієнтів, будуть клієнти на інших мовах. Тому навіть якщо хтось працює не на Java з вас, можете до цього долучитися, написати свій клієнт. Тобто API і протокол, вони відкриті. Отже, як любив казати Linus Torvalds, talk is cheap, тому давайте подивимося якусь демку. Ми будемо перша демка буде являти собою word count задачу. Це класична задача, яка використовується, коли мова йде про стрім процесінг. У нас на інпуті книга, текстбук, яка в одному файлі з текстовими стрічками. Крім того, в нас є певний стоп-ліст слів, які ми не рахуємо. Там якісь артиклі, this, that та інше. І на виході ми видаємо топ-N слів, які попадаються в цьому тексті найчастіше. Так? Тому давайте я переключуся з демо-режиму в ідейку. Так, давайте перейдемо в демо-режим.
Так, що у нас тут є? Значить, про що йде мова взагалі? У нас є звичайний мейвеновський проєкт, просто ну, ніяких лишніх депенденців, тут всього-навсього підключений parent-pom, ніяких тут депенденців немає, а в parent-pom-і підключений тільки Hazelcast-jet. І все. Він ніяких додаткових сторонніх депенденців не тягне. В нас в ClassPass ресурсах є набір книг різних, ось, і є, крім того, файлик, який містить stop-words. Ось. І давайте подивимося на код. Що в нас тут такого цікавого? Як взагалі стартує Hazelcast-jet? Hazelcast-jet, як я вже згадував, може стартувати embedded режимі, це те, що ми тут бачимо. Або можна просто взяти дистрибутив jet і запустити готовий бінарник на сервері. В нашому випадку ми запускаємо його embedded. Ми піднімаємо тут два jet-інстанса. Це фактично два мембера jet-кластера, раз і два. Вони одне одного знайдуть через мультікаст, бо це локально розгортається на лептопі, вони просто через мультікаст одне одного знайдуть. І ми емулюємо клієнт-серверну комунікацію, створюємо інстанс jet-клієнта, який просто по мультікасту до них підключається. Знову ж таки, якби це було деплоймент на якийсь кластер, тут ми б провайдили якийсь конфіг, якому би задали там або тип discovery, або явні адреси серверів. Далі ми вичитуємо нашу книгу. Наша книга – це повністю всі видання Шекспіра. Вичитуємо її в розподілену структуру даних in-memory data grid, в розподілений Java list, бо насправді цей iList jet, він наслідує звичайний Java list, можемо, використовуючи API ліста з ним працювати. Ми беремо цей ліст і його заповнюємо цією книгою. Тобто стрічка за стрічкою, кожен елемент цього ліста – це буде стрічка текстова. Ось, після цього ми, власне, беремо розподілений Java 8 стрім, відкриваємо його з нашого ліста, так? Робимо flat map. Думаю, що вже всі Java 8 спробували і знають, що таке flat map. Це, він нам дозволяє фактично з одного елемента відкрити ще одне під стрім і якби обробляти його як частину, розгорнути його в зовнішній стрім, скажімо так. Та? Тобто ми з кожної стрічки розбиваємо її на слова і, як всі знають, всіх на Java-інтерв'ю питають на пам'ять Java API, що повертає спліт. Ми беремо цей масив, загортаємо в стрім і його розгортаємо за допомогою FlatMap. Тобто після FlatMap у нас вже буде масив слів. Після цього ми фільтруємо, відмітаємо пусті слова та ті, які в нас в блеклісті, які ми теж вичитали. От у нас блекліст, ми його вичитали був. Тобто ми його вичитали тим самим методом. Ось, і після цього ми робимо collect. Це знову ж таки Java 8 розподілений стрім. Тобто distributed stream, він наслідує стрім Java 8, так? Відповідно, ми використовуємо колектор, який в Java 8 collector to map, тут collector to IMAP, тобто в розподілену мепу. І він збере дані в розподілену мепу, яка називається counts. При цьому ключем буде саме слово, а значенням буде кількість його потраплянь. Тобто ми тут reduce операцію, звичайно, використовуємо. Так? Зібрали наші word count pairs в розподілену мепу. Після цього відкриваємо інший розподілений стрім з цієї мепи, в якій в нас буде вже пари слово, кількість потраплянь в тексті. Сортуємо. Знову ж таки використовується distributed comparator, бо звичайні компаратори в Java не наслідують serializable, вони не можуть по кластеру передаватися віддалено. І вибираємо 10, які найчастіше потрапляють. І збираємо вже звичайний Java list. Не розподілений, а звичайний Java list, тому що він нам ці результати вже ніде не потрібні для проміжних калькуляцій. Так? І виводимо. Давайте подивимося, як це працює. Отже, запускаємо. Значить, що тут відбувається? У нас стартує jet. Два інстанси знаходять одне одного по мультікасту. Ось вони знайшли одне одного, сформували кластер на дві машини.
Ну і насправді джет, він ну, справді швидкий, тому власне все, наша джоба вже виконалась. Давайте подивимося на output. Тобто ми вичитали інпут, у нас 124 тисячі стрічок. Ми запускаємо першу джобу, яка рахує ці word count pairs, збирає їх в мепу. Тут її low-level репрезентація в distributed cyclic graph. Ми більш пізніше до цього повернемось. Після цього ми запускаємо іншу джобу, яка сортує, бере топ-10. Знову ж таки, low-level репрезентація цієї джоби. І ось наші топ-ворст. Тобто ми взяли всі видання Шекспіра, відповідно, у нас тут найчастіше слово «лорд». З'являється «кінг», «сир», «лав», «майн», «дюк» і таке інше. Ось, після цього ми робимо шотдаун і якби зупиняємо нашу демку. Відповідно, в цьому випадку ми робили fast batch processing. Тобто замість розподіленого мепа міг бути HDFS, або міг бути розподілений меп, там, я не знаю, на 100 мільйонів рекордів. Окей? Ось, є якісь питання наразі? Чим звичайно бетч-процесингу відрізняється? Від звичайного бетч-процесингу? Так. А що ви маєте на увазі під звичайним бетч-процесингом? Тут ніби фаст іде, так? Ну, справа в тому, що в нас, ми це робили, ми підняли два мембера, так, Hazelcast Jet мембера. Давайте я повернусь сюди. Ми підняли два Hazelcast Jet мембера, так? І, по-перше, зараз я до цього більш повернусь, але в нас, по-перше, йшла як локальна паралелізація на рівні мембера цього обчислення, так і розподілена. Зараз ми до цього повернемось. Зараз якраз ми до цього повернемось. Так, давайте я звідси вийду. Хороше питання прозвучало. Чим це відрізняється від звичайного бетч-процесингу? Ключові концепції і саме перша ключова концепція – distributed acyclic graph. То підніміть руки, хто чув про distributed acyclic graph. Distributed acyclic graph, нециклічний розподілений граф, це парадигма розподілених обчислень. Фактично, певна більш така загальна аналогія до MapReduce, яка представляє ваші обчислення як граф, кожна вершина якого робить якусь частину цих обчислень. Так? І, власне, от на цьому графі якраз я представив те, що в нас під капотом тільки що відбувалося. В Hazelcast Jet вершинами графа є як і computation vertexes, тобто граф, вершини, які роблять компутацію, так і sources and sinks. Відповідно, самою першою вершиною в нас іде source. В нашому випадку це був розподілений ліст. З нього паралельно відбулася токенізація, тобто ці стрічки, вони паралельно насправді дробилися флетмепом. Після цього вони акумулювалися, тобто accumulate операція, вона фактично робила оцей етап collect. Вона на різних вершинах збирала різний subset word count pairs. І після цього була операція combine, яка вже ці word count pairs зібрала в одну мепу. Паралельно. Тобто тут ми бачимо, як це робиться на одній машині. Так? Тобто, знову ж таки, спочатку текстові стрічки, потім word count pairs, потім уже це все комбінується. Якщо можна одразу запитання на одній машині, ну, але розпаралелювання за рахунок чого йде? На ядра різні? Розпаралелювання йде з використанням Java Concurrency, звичайно. Тобто, відповідно, але там все цікавіше працює, я потім більш детально розповім, але... Це не зовсім, вони не зовсім одночасні. Якщо це буде машина на 32 ядра, то відповідно там це все буде паралельно. Так, дякую за питання. І якщо в нас два мембера, особливо якщо вони крутяться не на одній машині, як у мене, кожен з них буде робити локальну паралелізацію, і крім того, вони певний об'єм роботи кожен зробить сам, і вже на етапі комбайна, тільки на етапі комбайна вони зроблять комунікацію в рамках кластера для того, щоб уже зібрати word count pairs з усіх вершин, які зробили акумуляцію, і записати в меп. Тобто Hazelcast Jet для таких от простих прикладів, він сам розуміє, що
Так і навіть акумулейт можна зробити локально на кожному мембері, щоб не робити проходи по нетворку. А вже потім, коли робиться колект, колект, як правило, це така операція, яку можна розбити на локальний колект і розподілений колект. Тобто проміжні часткові результати збираються локально, і потім вже це все потрапляє в мепу, відповідно, тому це все швидко, паралельно працює. Далі підемо по концепціях JIT-кластера. Все було зрозуміло з приводу Distributed Acyclic Graph наразі? JIT-кластер. JIT підтримує дві різних топології. Перша – це embedded, це те, що ми тільки що бачили. Можете взяти там Spring Boot аплікацію. JIT вже вміє працювати з Spring, піднімаєте в рамках Spring Boot аплікації JIT Instance, як ми бачили. Машини, які крутять вашу Spring-аплікацію, знаходять одна одну, і, знову ж таки, можете робити обробку даних. Або клієнт-серверно. Коли в нас окремий кластер JIT-мемберів, і ми працюємо з ним за допомогою клієнта, Java-клієнта. Job execution. Знову ж таки, ми тільки що побачили, ми зробили там те, що ми робили, вже, в принципі, всі знають, як працюють Java тілстріми. Ми описуємо роботу, да, там треба flatmap зробити, фільтр, але в нас на цьому етапі ще нічого не відбувається. У нас є термінальна якась операція, да, яка вже здійснює процесінг. Так само і тут. Ми описуємо якби наш процесінг. І, як ви бачили, в нас в командлайні вивівся був такий low-level репрезентація нашої роботи. Да. Власне, я от покажу, що це цікаво показати. Тобто, мається на увазі, ось, так? Тобто, в нас це все було переведено в Distributed Acyclic Graph, той Java Stream, який ми описали, так? І, відповідно, як це виконується? Виконується це таким чином, що ми описуємо роботу, так? Як тільки ми викликаємо термінальну операцію, наш оцей Distributed Acyclic Graph, те, що в нас виведено було в консольку, воно реплікується на кожного мембера кластера, і вже після того кластер починає обробку. Кожен, якби, частину своєї роботи. Так? Да. А це тоді якась основна нода, яка займається оркестрацією? Насправді, ми потім ще про це поговоримо, є поняття джоб-координатора. Для кожної джоби є мембер-координатор, який вибирається, якщо він падає, вибирається інший координатор. Але справді, ну, мусить бути якась одна точка, яка моніторить виконання джоби, перезапускає, якщо щось впало. Питання ще до того, якщо йде розподіл таски по кластерах, якось враховується, чи є вимога до однорідності цих даних якоїсь? Тобто це вони мають бути приблизно такі однакові, наприклад, з однаковими розподілами, чи це може бути, ну, зовсім інакше, там є складнощі, і треба тоді враховувати. Ну дивіться, тут, от, якщо я правильно зрозумів питання, то от уявімо, що в нас якийсь там потік даних іде, да? І ми як, можемо його рівномірно розподілити, да? Тобто по якомусь ключу, там, оця нода обробляє цей набір ключів, оця нода обробляє цей набір ключів і так далі. Так? Ось, але ж тут уже питання, як от я приклад такий приведу. Наприклад, в нас Kafka, так? І в нас є різні партішени. І в нас може бути і в цьому випадку дисбаланс. У нас деякі ключі можуть там раз в хвилину, ну там в одному партішені раз в хвилину можуть дані з'являтися, а в іншому партішені він буде перегружений, так? JIT на це впливу як такого немає. Між собою, між нодами, він уже там, ну, ці ключі розподіляє, робить партішенінг, так, якийсь. Але якщо у вас, наприклад, дисбаланс з самого початку, то, ну, ця проблема мусить вирішуватися на рівні того сорса даних, тобто. Ну, тут якби нема такого якби універсального рішення. А функція якась, яка розподіляє перелазично можна її? Да, да, да. Тобто по дефолту, якщо ну, між машинами одна функція використовується з коробки, яка обчислює partition ключ для розподіленого обчислення. А якщо це локально відбувається, то інша функція, менш дорога, використовується. І цю функцію можна перевизначати, так. Тобто це доступно. Бо ми бачили зараз Java Util Stream API, є інший API, в якому це доступно, я покажу. Якщо можна, ваше питання? Так.
формула, щоб ефективного обрахунку кількості тих джейків чи графа? Що таке, чи можливо якось типу динамічно це міняти? Почну з кінця, динамічно можна міняти, тобто воно працює прекрасно в, уявімо, AWS автоскейлінг, коли ми на літу додаємо одну ноду, то Jet це підтримує, він просто перестартує джобу на новій топології, але перестартує це не означає, що воно з нуля починає обробка, а воно просто продовжує з попередньої точки. Якщо говорити про формулу, ну, універсальної формули, яка би працювала для всіх, немає. Просто можна там певні обчислення зробити там сруппуту вашого, розміру одного івента, так? І приблизно обчислити там яку машину, які має мати потужності одна машина в кластері, так? Але швидкість комунікації. Ну, так, да, звичайно, але якби рішення має завжди прийматися на основі перформанс-тесту. Тобто, ну, обчислити можна, звичайно, там, і ми там маємо певні підходи по обчисленню, але завжди це перформанс-тест. Тобто, воно на папері одне, а там ви думали, що буде один розмір, а на по факту інший вийшов. Тому формули універсальної немає, але ну, в принципі так. Ну, дивіться, просто оцей, коли говорити про джет, там проміжні результати різні генеряться. Але це, ну, це не такі великі об'єми, як, наприклад, може бути інший use case джета, коли ви прям, він містить собі memory data grid. Якщо ви тільки, як ми завантажили стрічки з книжки, він memory data grid, так? Ну, тоді, якщо ви робите такі речі, то ви тоді собі можете порахувати, що, ага, ну, якщо я завантажую 100 мільйонів стрічок, то мені треба буде там 10 машин по 128 їх оперативки, ну, там, умовно кажучи, так? Але якщо ви, наприклад, не використовуєте це, завантаження даних, то цей об'єм пам'яті буде значно менший. От. Знову ж таки, ну, в нас є певні підходи до калькуляції, як ми це робимо для наших кастомерів, наприклад, платних, але вони не є універсальні. Тобто, я, ну, завжди, коли такі там клієнтів з'являються питання, скільки там, ну, як краще це наконфігурити, або там яку конфігурацію використати. Це, ну, можна зробити рекомендації, але реальні тести не покажуть того, що рекомендації. Я вкручуся просто, я вже, ну, скільки чув доповіді про розподілені системи, там, як правило, є якісь емпіричні графіки по цьому, по перформансу приводяться. Але жоден з цих графік на конкретний випадок це може не спрацювати. Тут завжди є якісь такі речі. І емпіричні графіки можна не шукати. Як перформанс зростає, з кількістю нодів, скільки там треба, якісь там конкретні випадки. Звісно, звісно. Це всередині завжди не приводяться, що наша система кльовіша за іншу, але на конкретні задачі це не завжди може спрацювати. Так, так, погоджуюсь. Давайте повернемось до нашого слайду. Значить, як я вже згадував, є різні API. Найбільш такий перший кандидат, на який треба, коли ми використовуємо Jet, дивитися, це Pipeline API. Ми далі подивимося друга демо, як він використовується. Це фактично такий компроміс між вербозністю, якщо хочете, та зручністю. Тобто воно чимось схоже на операції Stream API чимось, але не повністю, бо Stream API JV-шний, він більш для Batch Processing, а це для Infinite Stream Processing. Java Util Stream API, про який я говорю. І крім того, ще є Low-Level DAG API, Distributed Asynchronous Graph, коли ми можемо прямо на рівні вершин графа і його ребер описувати граф. І мати прям контроль над кожною вершиною і рівнем паралелізації, таким ж. Це найчастіше використовується, якщо ви хочете свій DSL, наприклад, написати, SQL DSL. То ви напишете якийсь транслятор SQL DSL, в цей DAG API. Це для таких більш випадків. Sources and Syncs. Коли ми говоримо про Sources and Syncs, коли ми їх вибираємо, перша важлива характеристика, чи вони є infinite, неперервними. Відповідно, HDFS є статичний датасет, івент-журнал з розподіленого мепа in-memory data grid, неперервний датасет, бо івент-журнал весь час генерується, або Kafka.
Чи вони є реплайбл і підтримують чекпоінтинг? Що тут мається на увазі? Коли у нас якась падає машина або скейлиться, знову ж таки, треба рестартанути джобу. Чи ми можемо продовжити процесінг з якоїсь точки фіксованої в часі? Наприклад, знову ж таки, Kafka підтримує чекпоінти. Якщо є якісь фолти в сервері, ми повернемось до якогось чекпоінта, продовжимо процесінг. TCP-сокет такого не може підтримувати за визначенням, так? Distributed. Чи є наш source distributed? Якщо це IMAP, розподілений MAP, in-memory data grid, ну його дуже легко розподілено обчислити, правильно? Ми просто між машинами робимо партішени ключів. Ти отримуєш цей набір ключів, ти цей, ти цей, ти цей. Так? Як це робиться часто там? Беремо, ділимо по модулю на кількість машин, ну такий, да, самий примітивний спосіб, і на кожну машину якийсь сабсет отримує. Ми розподілено, кожна машина шматок даних обробляє. Да? Тобто в цьому випадку це буде розподілено, а в випадку, наприклад, файла, от Hazelcast вміє моніторити файл на диску, коли там, наприклад, логи в нього потрапляють, використовуючи ці Java ще 7 фічі, то тут уже не буде розподілено, так? Тобто бо файл він один. Хіба ви будете розподілену файлову систему використовувати, тоді кожен Jet member буде свій файл обробляти. І data locality. Тобто це така характеристика сорса і синка, коли Jet member може працювати з тими даними, які в нього на машині. Що це означає? Коли ми беремо HDFS, Hazelcast Jet вміє з цим працювати, можна його задеплоїти на машини, на яких крутиться HDFS, і кожен мембер буде працювати тільки з тими даними, які в нього тут на сервері, на диску, не буде ходити по мережі. Відповідно, тому воно називається Data Locality. Аналогічно з структурами, розподіленими in-memory data grid. TCP-сокет ніякої data locality, бо він ремонтно, так? І розподілено обробити TCP-сокет не можна. Хоч піднімайте 20 машин, у вас буде один сокет, ну, або паралельно всі будете з того сокета читати і забивати канал комунікації, або одна машина тільки буде світи читати. Infinite Stream Processing Hazelcast Jet. Зараз у нас буде друга демка, вже більш така цікавіша, я сподіваюся. Що ми будемо обробляти? Коли у нас здійснюються авіаперельоти, то кожен літак він генерує дані про те, про своє положення і постійно їх по радіочастотах видає. Це використовується аеропортами, іншими літаками. Є таке ком'юніті людей, які полюбляють цим займатися, вони ці дані по радіочастотах збирають і обмінюються з ними, і крім того, їх ще там на різних ресурсах викладають. Є такий сайт adsbexchange.com, де вони в наближенні до реального часу доступні по API. Цей API треба полити, і ти прямо отримуєш дані про те, деякі літаки практично по тих аеропортах, де ці, називаємо їх любителі, їх збирають. Да? Ну, можливо, десь там в віддалених куточках не буде цих даних, але вони доступні. Ми будемо відфільтровувати літаки, які в зоні певних аеропортів, у нас буде декілька аеропортів. Ми будемо визначати, чи вони йдуть на взліт, чи на посадку. Нас не цікавлять, які стоять там, типу, в аеропорту. І ми будемо в залежності від цього рахувати рівень шуму та рівень викидів СО2. Ось, давайте переключимось від дейку. І ми зараз переключимось і подивимось взагалі, що складається наша демо. Ці всі аналітики ми будемо показувати на графа на дашборді. Це такий UI, який використовується часто для різних метрик, самих різних. Ось. Значить, дайте я це розгорну. Або. Так. Давайте так зробимо. Отже, значить, наші обчислення будуть являти собою певний пайплайн, так, який починається насправді з flight data source. Тобто
Це Data Source, Jet Data Source, який ми імплементували для того, щоб читати з цієї API-шки, яка дає дані про ці перельоти. Так? Як це виглядає на рівні коду? Давайте я, напевно, спочатку ми пройдемось по пайплайну, а потім на рівні коду це подивимось. Так буде краще, ніж я переключався. Отже, наш Data Source. Після цього ми відфільтровуємо літаки на низькій висоті. Нас цікавить, так? Ті, які йдуть на посадку або які злітають. Ми додаємо до кожного івенту, який ми отримуємо, інформацію про аеропорт. І вибираємо тільки ті аеропорти, які нас цікавлять. У нас там буде там, 5-6 аеропортів, які нас цікавлять. Ми тут це відфільтровуємо. Після цього ми, використовуючи Linear Trend алгоритм, визначаємо, чи літак іде на взліт, чи на посадку. Тобто в нас фактично івенти, які приходять, містять інформацію про його поточне положення. І Linear Trend трекає цю інформацію, чи вона, ну, чи місцеположення йде вверх, чи вниз, і дає нам чітко коефіцієнт, який вказує, чи йде, чи росте, чи випускається. Ми це обчислюємо, в кожен івент заасайнимо direction, чи злітає, чи йде на посадку. Після цього по кожному літаку в нас є статична інформація про рівень викидів CO2, конкретна модель літака, скільки видає CO2. І так само шум. Тут у нас пайплайн розділяється на три пайплайни, на три рукава таких. Перший в нас буде обчислювати рівень CO2. Другий в нас буде просто передавати ось тут просто сам інформацію про сам літак, чи він іде на взліт чи на посадку. І третій рукав, пайплайн, якщо назвемо це рукав, він буде власне робити обчислення рівня шуму. Ці всі три рукава будуть записуватись в GrapheSync. GrapheSync це сторідж для графани. Така база даних для графани. Ось, як це виглядає на рівні коду? На рівні коду, давайте відкрию, власне, цей клас. Значить, що в нас тут відбувається? Ви вже бачили, як ми робили jet інстанси. Ось ми знову робимо два jet інстанси, так? І після цього ми вже використовуємо pipeline API. Як це працює? От ми тут будуємо pipeline, об'єкт pipeline, створюємо клієнт, створюємо нову джобу, і викликаємо метод join. Це означає, що чекати закінчення джоби. В нашому випадку джоба вона неперервна, значить воно зупиняє тут обробку, поки ми не зупинимо повністю наш application. Як працює pipeline API? Ось наш зверху метод buildPipeline. Так? І фактично все те, що я описав, ось воно в трьох таких блоках коду. Так? Як я вже сказав, все починається з flight data source. Це датасорс, який ми імплементували, який полає API-шку кожних 10 секунд, використовуючи цей URL. Після цього ми фільтруємо в низьких висотах наші повітряні судна. Так? Далі ми асайнимо аеропорт, причому ми відфільтровуємо тільки ті аеропорти, які нас цікавлять. Тобто ми там тільки декілька аеропортів відфільтровуємо. Так? Давайте повернусь до свого файлу. Знову ж таки, цей application, тільки Jet Dependency підключено, звичайний Maven проект. Так? Ось. Ми асайнимо аеропорт до кожного івенту, який прилітає. Після цього ми робимо window processing. Є така штука rolling windows в stream processing. Це коли ми замість того, щоб видавати там якийсь кінцевий результат, ми видаємо проміжні результати, наприклад, суму кожної хвилини. Так? Відповідно, в нашому випадку ми будемо робити оцей rolling window для того, щоб обчислити linear trend. Тобто в кожному івенті йдуть показники висоти, ми беремо вікно в хвилину, слайдинг, ми пізніше побачимо, як це працює, і це використовується для того, щоб обчислити linear trend.
Тут ми закінчили якби, на тому, що обчислили лінійний тренд. Після цього в нас пайплайн розбивається на цих два рукава, про які я говорив. Так? У нас на цьому етапі, коли ми тут закінчили, так? Тобто в нас ми складали пайплайн, ось пайплайн create, додали операції, але ще ніякої термінальної операції не було. Ми можемо далі його розгалужувати, будь-що робити з ним. Так? Відповідно, ми його тут розгалужуємо. Ми беремо цей наш пайплайн, flights, і ще відгалуження від нього робимо. Раз і два. І перше відгалуження, воно обчислює шум, тобто для кожного нашого повітряного судна. У нас є задано, скільки яка модель літака продюсить шуму. Знову ж таки, використовуємо rolling window для того, щоб обчислити максимум за хвилину. Тобто, як змінюється тренд максимуму. Так? І на виході в нас вже буде, тобто на вхід у нас прийшов, фактично прийшли entries, в яких був ID-шка літака і сам Pojo, Java Pojo, aircraft. А на виході в нас вже йде фактично назва аеропорта і обчислений рівень шуму. Так? Це перший рукав. Другий рукав нашого пайплайна робить аналогічно для обчислення CO2. Бере по моделі літака CO2 і, використовуючи sliding window, робить, просто сумує ці значення в entries, в яких ключем є аеропорт, і значенням double – це фактично рівень CO2. Так? Потім ми беремо, от в нас є цих три фактично рукава, flights, в якому aircraft з показником, чи він йде на взліт, чи на посадку, інший, в якому ми обчислили рівень шуму, і третій, в якому ми обчислили CO2. Ми збираємо їх в масив, просто для зручності, і передаємо їх в метод drain2. Метод drain2 означає записати результати обчислень. І передаємо наших три рукава. Відповідно, в нас три потоки попадають в графіт-синк. І графіт-синк вже вміє з кожним потоком працювати. Він знає, що в одному будуть Java Pojo типу aircraft, в другому буде string double, в третьому буде string integer. Ну, там примітивна логіка, він просто знає, що це будуть CO2, це буде то, це для демо цілої, там немає нічого складного. Ось, давайте запустимо, подивимося нарешті, як це працює. А, стоп. Перед тим, як це запустити, мені треба ще запустити графіт і графану, так? Не так, а ось так. Тобто, я просто запускаю графану і графіт в докер, використовуючи Docker Compose. Ось. Після цього я запускаю наш application. До речі, ось тут якраз там було питання по багатопоточності. По дефолту на кожен jet instance по 8 потоків виділяється. Я потім поясню, чому так мало. Ось. І що відбувається? Наші два jet instance сформували кластер ось тут. Правильно? В нас запускається наша джоба. І тут уже складніший набагато пайплайн. Тобто отой весь пайплайн, він був трансльований в distributed acyclic graph. У нас тут різні vertexes, там map, sliding window, так? Там наші ребра графа деякі там розподілено паралелізуються, деякі локально паралелізуються. Тобто сам JET це все визначає, підбирає найбільш оптимальний спосіб. І після цього запускається джоба, яка фактично не має кінця. Ми запустили метод join і заблокувались, так? І безперервно в нас обробляються івенти. Тепер подивимося на UI. Подивимось на UI. Давайте я ще раз відкрию. Ось наш UI графани. Знову ж таки, графани – це універсальний такий продукт для метрик. Нічого такого особливого. Ось в графані різні дашборди можуть бути. Наш Flight Telemetry Dashboard. Тобто графана з графіта, з свого дата-сториджа, в який ми пишемо, читає дані, вміє з ними працювати. Все працює автоматично. І ось наш фактично UI. Що він складається? Зверху ви бачите рівень CO2. Фактично графана бере оці наші entries, типу аеропорт і там
коефіцієнт інтежер шуму, так? І вона їх показує на графіку. От у нас CO2 графік і рівень шуму графік. Знизу у нас ідуть віджити, які по різних аеропортах, це якраз той рукав, який третій був, який просто дані про літаки з інформацією про те, чи йде на взліт, чи на посадку, писало в графі source. Оці віджити якраз відображають цю інформацію. Відповідно, у нас по різних аеропортах йде. Франкфурт, Лондон, Париж, Токіо, Атланта, Лондон. І, ну, тобто, зверху в нас йде взліт, знизу посадка. Відповідно, ця, якби, дашборд, він може працювати без кінця, бо дані у нас весь час генерується. Ми можемо цей якийсь на екрані відкрити цей дашборд, він у нас буде там, як в декого з вас, там, Дженкінс, там, на проєктах, де ви працюєте, весь час буде показувати, що відбувається там в зоні аеропортів. Так? Ось, таким чином це все працює. Які є питання по демо? Можна давай. Що зараз є в тебе з сорсом даних? Так, зараз я тобі ще раз покажу. У мене є Flight Data Source. Це Data Source, який ми самі імплементували. В JET відкритий API для імплементації Data Source. Це Data Source, який полає дані за пішки кожних 10 секунд і пише їх в JET, фактично. Да? Тобто це от ми імплементували. Це простий клас, наслідує абстракт процесор, полає, там, парсить JSON і потім заганяє в пайплайн. Ось. Да. Можна знати функцію assign аеропорт? Так, звісно. Значить, flight telemetry. Assign аеропорт, хто раніше стикався з стрім процесом, це фактично enrichment. Тобто в нас прилітає івент, який є aircraft-ом. Це от апішка повертає такий JSON-блоб, кожна стрічка якого це там певний івент про певний літак, який був зафіксований. І ми фактично по координатах літака ось тут беремо аеропорт, але ми тільки з певною кількістю аеропортів працюємо, так? Тобто в нас, ми знаємо, що в Лондоні такі координати, в Нью-Йорку такі. Якщо в нас не попадає сюди, ми повертаємо null, це означає, що цей аеропорт не буде оброблятися. Ось. Ще питання. Ми бачили ті графіки, ну там їх можна ще якось представляти, щоб робити якісь висновки. Ну, от ми маємо фактично просто набір даних. Аеропорт там сідає, взлітає, CO, шум. А чи можна проаналізувати, які він, наприклад, більше шуму дають, тільки взлітає, тільки сідає, чи CO більше викидає? Ну, тут ми бачили, наша пайплайна зупинялась на тому, що вона рахувала якби статистику. І цю статистику писала от як time series data, писала туди. Для того, щоб щось кастомне робити, тут два варіанти. Або береться тул типу Grafana. Боже, я вже так не пригадаю, там є різні тули, які для BI використовуються. Окей, не будемо на тому заглиблюватися. Тули, які вже дозволяють, там, наприклад, якісь квері писати по цих time series даних. Або писати свій процесор. Є API, що теж можна робити свою, якби... Та, взагалі, без, все, що завгодно. У нас тут є різні демки. Там в мене заатачений лінка на source code. Є демки, де навіть там machine learning певний робиться. Я би ще одне тільки запитання, власне, джету, там якраз по цьому слайду. Да. Іде розподіл на різні рукави. Да. На три. На три рукави. Да. Джет визначає, який ресурс на кожний рукав потрібно дати. Бо може бути, наприклад, в якомусь виконуватись дуже складна логіка, і він стане ботлнеком, може стати. Тобто затримати весь процес. Чи це якось автоматично визначається, чи треба ручками? Це працює таким чином, що, як я вже показував job execution, оцей весь пайплайн, він перетвориться в distributed acyclic graph, який ми бачили. Цей distributed acyclic graph буде реплікований на кожну машину в кластері, та ж сама копія. І кожна машина буде його виконувати. Оцей пайплайн тільки по своїх там партішенінг буде робити. Тобто там тільки певний набір івентів кожна машина, ну, якби, буде робити партішенінг, брати там івент, цей aircraft, і по його ID-шці визначати, яка машина обробляє. Так? Тобто це таким чином буде працювати. Но, ну, справді там
різні можуть бути процесинги. Якщо ви напишете свій процесор, у вас може бути процесор, який там щось таке робить, що от попав aircraft з цією ID-шкою на цього мембера, і чомусь тут от, власне, почався важкий процесинг. Тобто, івент прийшов добре, івент ми можемо обробити, вони приблизно однаково обробляються з однаковою швидкістю. Mm-hmm. Якщо той івент, треба ще якусь функцію підключити. Що вона щось повинна видати, якусь там цей, і повернути значення разом з тим івентом, додаткове. Таке можливо? Як для того ресурси? Ну, наприклад, може бути він забрати більше ресурсу чисельного, і воно на тій гілці загальмується. Ну, якщо от, окей, от це як приклад, якщо взяти, якщо ви напишете свій процесор, бо тут от, операція map, да? Ви можете в операції map піти в базу даних, яка має latency хвилину, так? І, ну, звичайно, що вона на цьому заблокується. Але JET, ну, в принципі, вже деякі дає до того засоби, щоб з цим якось бути, бо я пізніше про деталі скажу, але в JET на рівні вершин можна задавати те, як, по-перше, буде партішенінг працювати, навіть там от визначати функцію там. От, можна, в принципі, зробити і так, щоб там один певний мембер тільки меншу кількість ключів обробляв, меншу кількість івентів обробляв. Тобто є такий fine-grain tuning. Але, ну, звісно, що можна завжди собі відстрелити щось при бажанні. Да? Ось. Ще питання є? Тоді повертаємось. Гаразд. Ось ми, в принципі, побачили таку типову задачу, яку вирішує стрім процесінг. Це там дашборди якісь певні. Що насправді важливо, тому що там, коли хтось щось хоче моніторити, то це стає в пригоді. Давайте тепер більш поговоримо про трансформації, які доступні. Ми бачили pipeline API, так? Взагалі всі трансформації діляться на time agnostic, яким час неважливий. Це фільтр, map, flat map, які на рівні рекорда працюють. Трансформації, які враховують часові аспекти – це агрегація і групування, суми, середнє значення, за хвилину хочемо середнє значення. Як будемо рахувати хвилину? Будемо брати до уваги час, коли івент прийшов, чи час, коли відбулося на мобільному девайсі. Так? Co-aggregation – це ми можемо джойнити різні стріми. Можемо робити join, операцію join різних стрімів. І hash join. Hash join – це те, що називається enrichment. Це коли в нас приходять івент, уявіть собі клік-стрім, прилітає івент про користувача. Тільки ID-шка користувача в івенті. А в нас далі йде пайплайн, яка там якісь робить калькуляції, і їй потрібні дані користувача. Дуже типово в стрім-процесингу задача, вона проста ніби, але вона така досить важлива. Enrichment. Це означає, що нам в певному етапі треба в цей івент додати дані про користувача. І дуже швидко це зробити. Відповідно, в Hazelcast JET в такому випадку є прям оператор hash-join, в якому ти задаєш, де цей датасет, з якого буде робитись enrichment, з якого будуть братись, наприклад, дані про користувача. Цей датасет буде скопійований на кожного мембера з тим, що з жодних проходів по мережі не робиться. Тобто такий от hash-join робиться. В Windows, те, що ми згадували. Rolling Windows – це такий підхід в стрім-процесингу. Замість того, щоб рахувати там суму по всіх даних, неможливо. У нас неперервний стрім, тому ми робимо це проміжними результатами. Є різні типи Rolling Windows. Найбільш поширені є три типи таких. Hazelcast їх підтримує, є плани ще по інших типах по підтримці. Це Fixed Windows, коли в нас є потік. Стосується від трьох користувачів, ключ 1, ключ 2, ключ 3. І ми просто нарізаємо його там по хвилині, кожної хвилини імітуємо суму. От потік іде, прилетів івент, рахуємо суму, рахуємо, хвилина пройшла, видали результат, суму. Ну, фіксовані, тобто ми просто нарізаємо наш потік на хвилинні проміжки. Є слайдинг віндов, це те, що в нас використовувалось для linear trend. Це коли треба рахувати якийсь тренд. Як він працює? В нас, знову ж таки, може бути там вікно розміром хвилину, але стартує воно кожних 10 секунд. Таким чином вікна накладаються, а результат імітується, коли закривається вікно. І такий виходить тренд. Тобто дані, результати з одного вікна мають сабсет результатів з попереднього вікна. І такий тренд рахується. Там прийшли дані, а ті ж найстаріші викинулися. Да. І
воно повзнає таке вікно. Session Windows. Це частіше всього використовується для аналізу певних сесій, або там користувацьких, або просто якоїсь сесії. Там, бо може бути досить широке поняття сесії. Уявіть, що користувач залогінився, нам прилетів івент про це. Ми відкриваємо вікно, і з кожним івентом, який стосується цього користувача, ми це вікно продовжуємо. Наприклад, він залогінився, перейшов на сторінку якусь. Окей, продовжили вікно, ще не видаємо ніякого результату. А потім раз, і користувач закрив вкладку там, в браузері, так? І все, його немає, там, наприклад, більше там, хвилини, а в нас стоїть тайм-аут сесії хвилина. Це означає, що ми закриваємо наше вікно, рахуємо дані по сесії. От уявіть, що ми хочемо по користувацькій сесії якусь суму порахувати. І в нас тригернеться це обчислення, коли сесія закриється. А вона закриється, коли у нас тайм-аут буде. Тут, ну, бачите, тобто, знову ж таки, ключ 1, ключ 2, ключ 3. І тут в нас був тайм-аут сесії, закрилась, потім знову івент прилетів. І от таким чином. Як працюють Rolling Windows в JET під капотом? Насправді, якщо ми уявимо там потік івентів, то в нас розбивається він на фрейми під капотом. По цих фреймах рахуються часткові результати. І все, після цього якби івенти більш в пам'яті не тримаються. Потім в нас йдуть далі фрейми. Якщо в нас є слайдинг віндоу, замість того, щоб по всіх івентах зберегти собі десь оцей ж, там, всю там, за хвилину кількість івентів, ми маємо справу тільки з фреймами. І що це нам дає? Що коли ми обраховуємо слайдинг віндоу, то бачите, що тут слайдинг віндоу, да? Тут 8 у нас, та 3, 2, 2. Так? Коли нам треба наступний слайдинг віндоу порахувати, то ми не будемо, там, наприклад, з цього місця всі івенти знову перераховувати, там, да, їх там 10 тисяч івентів. Ми просто візьмемо один фрейм, віднімемо, другий додамо. Це прекрасно працює там, для багатьох операцій, там, сум, середніх значень. Така робиться оптимізація під капотом. І знову ж таки, це локально відбувається на одному мембері. Коли розподілено, то часткові фрейми рахуються, і потім на якійсь одному мембері збираються докупи по часових рамках. Там. По хвилині і так далі. Watermarks. Як ми вже згадували, проблема є з порядком даних. Тому що коли ми хочемо порахувати суму за хвилину, ми не знаємо, коли та хвилина закінчилася. Якщо ми працюємо з таймстемпом, який в івенті. Так? Нам прийшов один івент, прийшов другий івент. Ось так. І ми от в певному місці чекаємо, і ми не знаємо, чи нам ще прийде якийсь запізнілий івент, який запізнився насправді, десь там загубився. Чи нам чекати на нього, чи вже видавати результат суму за хвилину. У нас такий трейд-офф. Або ми довше чекаємо, але видаємо більш коректний результат, бо в нас десь івент загубився. Те, про що я казав, там розсинхронізація часу на серверах. Або ми швидше видаємо проміжний результат, але ми тоді менш коректно його видаємо. Для того, щоб з цим якось підійти до цієї проблеми, є така концепція Watermarks, вона в майже всіх стрім-процесінг системах використовується. Як це працює? Ну, визначення таке досить лаконічне. Watermarks makes an educated guess that from this point on there will be no more items with timestamp less than this. Як це працює? В певному місці пайплайн, я зараз покажу, де це в нас робилося в нашому демо, в стрім вставляються службові івенти. Значення цього службового івента – поточний час в стрімі. Але це значення, воно вставляється, наприклад, з лагом в 5 хвилин. Що це означає? От у нас тут івент 10.55. Ми емітуємо watermark івент, в якому 10.50. Тому що ми ще допускаємо, що будуть івенти, які запізняться. Тобто прийде якийсь івент, наприклад, 10.52 після 10.55. Так? І ми таким чином ці емітуємо ватермарки. Далі в пайплайні, пайплайн використовує їх
якраз в обчисленні цих rolling windows. Тобто в одному місці пайплайна ці watermark вставляються, і далі весь пайплайн їх використовує для того, щоб робити, приймати рішення про те, чи вікно закінчилось, чи ні. Тому в нас, якщо якийсь івент запізнився, наприклад, там, він запізнився більше, ніж на 5 хвилин, тому він буде, буде промаркований як late event, і він вже не буде братися до обрахунку. А ті, які запізнилися менш, ніж на 5 хвилин, вони візьмуться в обрахунок. Отакий просто уніфікований спосіб. Насправді, якби ви хотіли цю проблему вирішити самі, там, без джета, ви б щось подібне зробили. Ось. Але це такий більш просто уніфікований такий спосіб. Ось. І фактично в нашому демо, коли ми це все показували, так, то на рівні коду в нас, в нашому цьому аплікейшені, де ти це закрив, в нашому цьому аплікейшені, от на самому початку пайплайна, ми викликали метод addTimestamps, в якому вказували, по-перше, з яким часом працювати, працювати з event-таймом, з таймстемпом, який міститься в самому івенті. Ми просто вказуємо, який там метод, яку метод поджу юзати, щоб екстрактувати таймстемп. І вказуємо lag, тобто allowed lag time. Тобто в нас оцей lag, то, що ми бачили 5 хвилин, у нас 15 секунд. Це означає, всі, які були запізнілі більш ніж на 15 секунд, відкидалися. Але в нас зато був прогнозований час видачі результату. І якщо ми подивимось в command line, у нас тут багато досить є ворнінгів про те, що events dropped. Якраз були ці, ну, ті дані збираються там зовсім по-різному там, цими любителями, і там може бути взагалі порядок поломаний. Тому певна кількість івентів дропнулась. Через те, що інакше б наш UI би там чекав, я не знаю, так, видавав би не раз в 5 секунд результат, а раз там в 5 хвилин. Так? От таким от чином ця концепція працює. Давайте йти далі. В JET є різні полісі, як генерувати watermark. Основна їхня відмінність полягає в тому, що вони по-різному обробляють corner case. Наприклад, якщо в нас немає івентів в стрімі, от припинилась генерація івентів, а нам треба ще watermarki генерувати. Як їх генерувати? Враховуючи серверний час, чи брати останній таймстемп і його збільшувати? От ці полісі в залежності від цього працюють. Саме проста fixed lag – це те, що ми тільки що використовували. Fault tolerance. Як я вже казав, досить важливо в стрім-процесингу fault tolerance. Як це працює в Hazelcast JET? Як я вже задавали питання, вибирається для джоби координатор, який її запускає на інших мемберах і трекає її статус. Він, крім того, робить снапшоти стану, ми пізніше побачимо для чого. І якщо в нас один з JET мемберів падає, він рестартує джобу з останнього снапшота на існуючій топології. Так? Якщо в нас падає сам координатор, вибирається інший координатор. Тому що все одно має бути якась одна точка, яка приймає рішення про запуск джоби, про те, як нею керувати. Взагалі кажучи, Hazelcast JET, він, як я вже згадував, базується на in-memory data grid Hazelcast, який працює, використовуючи peer-to-peer кластеризацію. Тобто немає явного лідера, немає явної точки відмови. Так, є master member, який просто там membership таблицю її менеджує, але цей master member, якщо він падає, швидко вибирається інший master member. Тобто немає єдиної точки відмови. Відповідно, тут теж peer-to-peer кластеризація використовується. Всі мембери знають про всіх мемберів. Не так, як master-slave, коли в нас тільки master і slave. Снапшоти, про які ми згадували. Hazelcast JET використовує алгоритм Чанді-Лемпорт, який був в 89-му році описаний. Це фактично алгоритм для того, щоб робити снапшоти в розподіленій системі. Як це працює? От виявимо наш distributed acyclic graph, те, що в нас під капотом згенерувалося. Періодично координатор джоби виставляє спеціальний прапорець, який означає «зроби снапшот».
Цей прапорець обробляється source вершиною, і source вершина зберігає свій чекпоінт і передає бар'єри далі. Якби в нас source була Kafka, Kafka source, то цей Kafka source записав би чекпоінт, на якому він зараз. Далі цей бар'єр проходить до інших вершин. Кожна вершина зберігає свій проміжний результат і свій проміжний стейт. Передає бар'єр далі. Такий бар'єр службовий, івент-бар'єр називається. Наступні вершини зберігають стейт. І так аж до синка, коли все, ми зробили наш розподілений снапшот. Цей снапшот використовується потім, якщо в нас падає машина, для того, щоб продовжити процесінг з певного моменту часу. Відповідно, снапшотінг впливає на те, які у нас процесінг гарантії. Хто раніше стикався з меседжинг-системами, є таке поняття процесінг гарантії. Це фактично є декілька процесінг гарантій, і JET їх підтримує. Я зараз поясню, як це працює. Ми можемо сказати JET, використовуй процесінг гарантію at least once. Що це означає? Це означає, що в нас не буде втрат даних, коли будуть падіння машин, але один і той самий івент може бути оброблений двічі. Ось. Exactly once – це означає, що один і той самий івент буде оброблений тільки один раз. Але це буде впливати на перформанс, тому що більше роботи треба буде здійснювати дистриб'ютед снапшотами. І at most once – це коли дистриб'ютед снапшоти повністю вимкнені. Якщо падає якийсь мембер, дані втрачаються. Але для деяких задач це може бути окей. Перформанс. Знову ж таки, критична річ в стрім-процесінгу. І взагалі в даних все більше стає, throughput все більший, і незалежно від чи це стрім-процесінг, всі, як правило, хочуть хороший перформанс. Ключові такі дизайн рішення в Hazelcast JET стосовно перформанса. Distributed Acyclic Graph, про який ми говорили, локальна паралелізація, розподілена паралелізація. In-memory data locality. JET проміжні результати, весь стейт зберігає в розподілених структурах in-memory data grid. І кожен JET member працює з певним сабсетом оцієї розподіленої структури. Тільки з оперативною пам'яттю працює. Жодних мінімальні проходи по мережі, як ми бачили, він старається поменше це робити. Жодних операцій з диском. Partition Mapping Affinity. Що це означає? На рівні DAG API є повний контроль над тим, які вершини будуть локально паралелізуватись, які будуть розподілено паралелізуватись, які івенти будуть, в які партішени потрапляти. Над цим всім є контроль. Можна робити такий fine-grained tuning. Single producer, single consumer queues – це власна реалізація, яка являє собою черги, які використовуються в JET-вершинах для input queue і для output queue. Це wait-free такі кюхи, які використовують lazy set замість volatile записів для того, щоб мінімізувати взагалі час на блокування, коли там йде запис в чергу або вичитка з черги. І кооперативна багатопоточність. Це цікава така річ. От як я казав, Hazelcast JET Member по дефолту має 8 потоків. Ну що це таке, да? Там порівняєте це з якимось там веб-сервером, так? Але це працює таким чином, що от ми говоримо про локальну паралелізацію, так? От якийсь там, наприклад, операція Tokenize, да? І вона нехай розбивається там, не знаю, на 16 там різних паралельних юнітів. Вершини в JET імплементовані таким чином, що потік може дати їй час певний виконання, і вона гарантовано віддасть після того, як вона зробила шматок роботи. І ці 8 потоків, вони працюють з багатьма такими юнітами, і кожному юніту послідовно дають час на обробку. І чим це добре? Тим, що в нас ці 8 потоків, вони довше часу проводять на одному ядрі, менше контекст-свічинга значно відбувається, і більш вони оптимізовано працюють з регістрами процесору, бо немає оцього постійного флаш, операцій, цього всього. І плюс координація значно більш легше працює, ніж координація між
Java-потоками. Це таке поняття, яке називається Green Threads. Воно багато де використовується. Тобто, замість того, щоб на кожну процесор запускати окремий потік, ми якби самі робимо оцей контекст-свічинг і скедулінг. Така, ну, не блокуюча, можна сказати, парадигма. Но це не працює, якщо ви в своєму вертексі або вершині йдете в базу даних, робите IO call, який довго блокується. На цей випадок вершина маркується як некооперативна і для неї запускається окремий потік. Але якщо ви робите якісь суми, калькуляції, ну, це все прекрасно працює як кооперативною багатопоточністю. Streaming performance. У нас є відкриті бенчмарки зі схожими продуктами. Тут є Jet, Flink і Apache Spark. Streaming word count бенчмарк. І тут якраз от показується графік latency. Як ви бачите, ну, Jet досить хороші результати показує. Аналогічно для throughput. Теж word count бенчмарк. Оцей безпосередньо графік показує бенчмарк при щитуванні з HDFS і обрахунку word count по ньому. І тут показано якраз throughput мегабайт за секунду. Так? Аналогічно, Jet – синій колір. Зелений колір – це коли замість HDFS використовується розподілений меп, коли ми весь датасет в розподілений меп засовуємо. Ну, це, звісно, швидше працює, тому що воно все в оперативній пам'яті. Тобто ці бенчмарки доступні, їх можна самому запускати і міряти перформанс. Як це все запускати в продакшені? Це он, питання підіймалось під час доповіді Андрія. Досить логічне питання. Що доступно? Як полегшується оцей складний шлях в продакшн? Є доступні докер імеджі для джета. Можна вже брати докер імеджі, запускати в Kubernetes, Amazon ECS, будь-де. Підтримується кластер-менеджмент. Тобто Hazelcast Jet, він без проблем і сам може менеджити кластер, бо peer-to-peer кластеризація. Ноди одне-одне знаходять. І все. Але можна так само це все робити, наприклад, Мезосом або Ярном, виділяти ресурси під Hazelcast Jet Member'ів. Тобто з коробки інтегровано. Чому? Тому що під капотом InMemory Data Grid, який вже купу-купу років це все відкатав. І кластер Discovery. Знову ж таки, завдячуючи InMemory Data Grid. AWS, Windows Azure, Google Cloud, все автоматично дискавериться. Запускаєтесь в Амазоні, машини одна одну знаходять в кластері. Є дискавері стратегії спеціальні. Крім того, Kubernetes, як для кластер дискавері, підтримується. І різні сервіс реджестрі, консул, Еврика, навіть Zookeeper. Давайте підведемо невеликі підсумки, так? Summary. Тобто це, в принципі, те, що я хотів би просто виділити, на що слід звертати увагу, коли ви, наприклад, будете наступну свою задачу стрім-процесінгу вирішувати. По-перше, high performance. Тобто і по бенчмаркам, і ще й, ну, по дизайнерським рішенням. Справа в тому, що Jet, він уже 2 роки тому почалась розробка і був вивчений досвід інших продуктів. І деякі речі ми намагалися робити краще. Out-of-box інтеграція з in-memory data grid. Це означає, що у вас під капотом розподілений кеш одразу. Це означає, що ви, наприклад, можете без проблем в розподілену мапу писати поточне значення чогось. Там, з іншими якимись рішеннями, ви це, для того, щоб це робити, треба якийсь Redis ставити. А так, вас ви обробляєте івенти, ви можете вже там в розподілений меп от під певним ключиком тримати певне значення чогось. І по ключику це значення собі мати завжди до нього доступ. Або взагалі тримати користувацькі дані для enrichment і використовувати якийсь eviction, що там less recently used і так далі. Тобто розподілений кеш під капотом. Знову ж таки, немає жодних dependencies, що важливо, тому що ніхто не любить в рантаймі падінь через метод not found, коли в нас різні версії класа підгрузилися. Раніше Java Mail любив таким страдати, хто стикався. Ніяких спрінгів, нічого воно не тяне. Все своє. Simple to deploy, джарка, звичайно. Скачуйте дистрибуцію, знову ж таки, одна джарка. Ніяких не треба зукіперів, нічого.
підтримка клаудів різних, які я тільки що згадував, ну і повністю відкритий продукт. Тобто написати свою source або sync без проблем. Там форкнути щось своє зробити без проблем. Написати pull request без проблем. Знайшли проблему якусь... Да. Йдете на GitHub до нас і все вирішується. В принципі, все. Дякую за увагу.